Непростим став для Лукаса цей поєдинок. Господарі даремно, що аматори почали активно, раз у раз створювали небезпеку поблизу воріт Сергія Прихожого. Наші земляки щонайменше тричі повинні були забувати у першому таймі, але вдалося це зробити лише раз. Відзначився граючий тренер кременчужан Валентин Цвелих. Щоправда, на перерву команди пішли за нічийного рахунку. За 4 секунди до свистка арбітра волиняни забили. А ось другий тайм залишився за лукасівцями. Максим Крупін, Максим Кулька, Валентин Цвелих продемонстрували місцевим вболівальникам клас кременчуцької команди. У підсумку 6-3 на користь Лукаса. Свого суперника в 1/8 фіналу наші земляки отримують після жеребкування, яке відбудеться незабаром. Матчі цієї стадії кубку пройдуть наприкінці січня наступного року. До речі, футболісти, які щойно повернулися з виїзду, не забули привітати своїх підопічних, вихованців кременчуцької спеціальної школи-інтернату, з Днем Святого Миколая. Команда повним складом приїхала до малечі з подарунками – канцелярськими товарами, солодощами, настільними іграми, книжками та розмальовками. Діти ж підготували для гостей невеликий святковий концерт. Хотим, як можна більше допомогти цим дітям, тому що всі ми прекрасно знаємо, яке важке час зараз. Здоровим дітям важко, а не говоря вже о дітях-інвалідах. Тобто у нас ціль тільки допомагати і рухатися вперед з цим.